Вони готові і у вогонь, і у воду. Щорічно їх професійне свято в Україні відзначають 17 вересня, однак у Державній службі з надзвичайних ситуацій зазначають, рятувальник – це не просто фах, це насправді стиль життя. Хто посвятив себе цій професії, це не просто рятувальник. Сама професія – це вже частина свого єства, можливо, це вже, я би сказав, його суть. І тому ці люди, які прийшли до нас, які сьогодні приймали присягу, які будуть далі працювати, нести службу і кожного дня виїжджати по тривожним викликам для громадян людей, я думаю, це поклик душі. Біла церква традиційно визначає свято рятувальників урочистостями біля меморіалу загиблим вогнеборцям. Сьогодні присягу склали новоспечені рятівники, а у центрі міста чи не кожен охочий може відчути себе справді частиною героїчного ремесла в рамках всеукраїнської акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Ці люди завжди приїжджають на біду і допомагають, тому наші люди завжди готові виїжджати, допомагати і по можливості рятувати. Тому я думаю, що сама ідея якби пропаганди професії – це правильна ідея. Отож, зі святом вас, надійні вартові та захисники безпеки та спокою кожного із нас. Анна Ніколаєв, Дмитро Ніжельський. Новини. Телеканал «Крокус».